панство, нарешті дочекалися. Головний конкурс краси нашої країни повернувся до Києва після 4 років мандрів. Я думаю, що всім тим, хто зараз знаходиться у Національному академічному театрі російської драми імені Лесі Українки, заздрять всі мешканці нашої країни. Але я повинна попередити, що сьогодні мова не піде про примхи погоди, незважаючи на те, що на сцені зараз поруч зі мною стоїть Олексій Дівєєв-Церковний та Ольга Бура. Тож, ми маємо велику честь відкрити 11-й національний конкурс краси «Міс Україна 2001». Bulletproof under the suit, no need for alarm. The way I flow through the club, call me Disco Dawn. But my name's still terror, still the world in my palm. Your chicken heat, front passenger seat, loading my arm. Who she with next? One of two clips in tennis specs. Dance floor, hot sex, my hands rubbing the breast. What am I saying, baby? Disco tech or disco tech? Either way, to miss my spray, just twist your neck. Now that you sing, you really want me. And those girls waste their time thinking they could possibly. Yeah, right. You want this, you don't want that. Hair grows, you don't want it back. And if you want the next one, you should repeat after me. This is the good stuff. Як чудово виглядають наші дівчата в одязі магазину «Елма Бутік». Що ж, гадаю, настав час познайомитися. Але цього разу, окрім стандартних даних, прізвище, вік та місто, ми надамо вам ще цитати з творів учасниць, у яких дівчата розповідали про себе, про свої захоплення, мрії, а також висловлювали свої заповідні думки. Ці цитати я буду наводити мовою оригіналу, намагаючись зберегти стиль та орфографію. Тож, почнемо знайомство. Шестакова Наталія, Запоріжжя, 19 років. Мною движет неуемная жажда приключений. Мечтаю жить в стране, где у людей в голове не сидит чувство страха. Чтобы не рассказывали про свои беды и на вопрос, как дела, отвечали: все замечательно. Мухітдінова Ольга, Сімферополь, 16 років. Обожаю ходить на экскурсии. Очень люблю природу, ее красочные пейзажи, горы, море, солнце. Мечтаю увидеть самое красивое озеро Украины, Свитязь, потому что слышала о его чудной и прозрачной воде, у которой лечебные свойства. Горова Ліліана, Черкаси, 19 років. 7 лет весьма успешно занималась большим теннисом. Люблю танцевать, нравится водить машину на большой скорости с музыкой на полную громкость. Учасниця під номером 4 – Занюк Марина, місто Луцьк, 18 років. У мене дуже незвичайне, як на сучасну молодь, хобі. Я люблю листуватися, причому не електронною поштою, а звичайною. Маю багато друзів по листуванню, хочу спробувати себе у ролі телеведучої, але це ще в планах. Учасниця під номером 5 – Кадирова Ксенія, місто Херсон, 15 років. В свободное время люблю делать маски из бумаги. Мне нравится создавать новые образы, загадочные формы. Но у меня пока не получается найти свое лицо. Я всегда в поиске. Моя мечта – участвовать в показах Джона Гальяно. Антюшина Светлана, місто Маріуполь, 17 років. Люблю принимать участие в конкурсах и показах. Это повышает уровень адреналина и захватывает дух соперничества. Веду подвижный образ жизни во всех смыслах этого слова. 7-й номер Матвеева Катерина, Кировоград, 18 років. В будущем хотела бы открыть свое модельное агентство. Считаю, что каждый человек должен найти свое место в жизни, заняться любимым делом и быть в нем лидером. Учасниця під номером 8 – Шевчук Аня, Київ, 16 років. На каждом конкурсе всегда присутствует стресс и тяжелая работа, но могу сказать, что оно того стоит. Мне очень хочется верить, что когда-нибудь мы сможем гордиться тем, что живем в Украине и делаем все возможное для ее процветания. Номер 9 – Пременко Ірина, місто Дніпропетровськ, 17 років.
По знаку зодиака я близнецы, и мне кажется, что этот знак повлиял на мой характер. Как и все люди этого знака, я двойственна, а именно эта двойственность делает близнецов самыми лучшими. Уважаю добрых, порядочных и уверенных в себе людей, так как считаю, что именно такие люди сделают наш мир чище и добрее. 50-м номером черевик Олена, Кривий Ріг, 18 років. Мне очень нравится ветер. Он всегда такой разный, теплый, холодный, неожиданный, дикий, ласковый или свирепый. Я очень хочу быть на него похожей. И если когда-нибудь меня назовут ветреной, то надеюсь лишь потому, что я похожа на ветер. 11-й номер Костюк Альбина, Львів, 20 років. Люблю жгучую испанскую музыку, поэтому начала изучать испанский язык, пишу стихи, беру уроки вокала, мечтаю стать известной певицей. Не люблю смотреть, как жизнь проходит мимо, люблю находиться в центре событий. Кравченко Вероніка, місто Чернівці, 17 років, номер 12. Свободного времени мало, а если оно есть, все уходит на общение с близкими друзьями. Особенно люблю выезжать на природу в горы, где можно увидеть в полной красоте закат и встретить рассвет. Наступна учасниця з міста Івано-Франківська, їй 18 років, і звуть її Креслата Вікторія. Я є рішуча людина і завжди йду до мети, яку ставлю перед собою. Щодо моїх мрій, то їх у мене багато, але є дві головні. Одна – поїхати в навколосвітню подорож на великому лайнері, а друга – взяти призове місце в конкурсі. Номер 14 – Зелінська Ірина, місто Дніпропетровськ, 16 років. Я очень целеустремленный и настойчивый человек. Мне нравится все мистическое и экстраординарное. В людях я ценю такие качества, как искренность, и ненавижу высокомерие. И надеюсь, что в жизни я буду встречать только добрых и отзывчивых людей. Степанець Тетяна, Чернігів, 17 років, номер 15. Моє будущее зависит от того, как я буду учиться, поэтому я стараюсь прилагать максимум усилий. Занимаюсь спортом, но не как профессионал, а как любитель для поддержания формы и получения удовольствия. Я большая фанатка футбола, я собираю плакаты, открытки, связанные с «Динамо Київ». 16 номер, Волошина Олена, місто Миколаїв, 16 років. Учусь в гуманитарной гимназии, изучаю 3 иностранных языка. Постоянно занимаюсь собой, ставлю определенные цели и стараюсь их преодолевать. Сейчас одна из главных задач – финал конкурса «Мисс Украина». Номер 17 – Халеева Мария, Павлоград, 17 років. Образно я сравнила бы себя с горной рекой, которая напористо и целеустремленно пробивает себе дорогу для течения. Хочу стать миллионером. Единственное, что позволит мне полететь в космос и познакомиться с зелененькими инопланетянами. А если повезет, полетаю на космической тарелке. 18 номер, Дитрих Ольга, місто Ужгород, 17 років. Люблю подольше утром поспать и не люблю, когда меня будет. И вообще, я чертенок в юбке, мечта просто быть счастливой. Хочу пожелать удачи всем девушкам. До речи, у Ольги сегодня день народження, тоже наше вітання. Саме сьогодні їй виповнилось 17 років. А ми продовжуємо. Наступна учасниця під номером 19 – Некрасова Тетяна, місто Донецьк, 18 років. К жизни стараюсь относиться по правилу. Все, что не происходит, все к лучшему. И думаю, что не нужно бояться того, что не в силах изменить. Рьяная болельщица футбольной команды «Шахтер». Під 20-м номером виступає Ніколаєнко Олександра, місто Одеса, 19 років. Мое стремление в жизни – суметь связать свои правовые знания, получаемые в юридической академии, с реалиями мира моды и шоу-бизнеса. И здесь я полностью разделяю точку зрения великого французского философа Гельвеция о том, что реформу нравов следует начать с реформы законов. Перепонтова Юлія, місто Харків, 20 років, номер 21. Свободное от учебы время стараюсь проводить с друзьями в боулинг-клубах или на природе. Очень люблю слушать музыку и считаю диско своим главным хобби. На конкурс «Мисс Украина 2001 приехала, чтобы пообщаться с девчонками и интересно провести время. Золотарева Светлана, місто Луганск, 16 років. С 4 лет занималась художественной гимнастикой, бросила в 10 лет. Через 3 года поступила в школу моделей. Следующим моим шагом станет конно-спортивная школа, так как я очень люблю лошадей.
Під 23-м номером виступає Березюк Юлія, місто Львів, 19 років. С детства мечтаю путешествовать, побывать во многих странах. Каждой нации присущ особенный, неповторимый менталитет, который является интересной темой для исследования. Это дает человеку много ценного в духовном плане, позволяет расширить свой кругозор, а также приносит множество впечатлений. Литюка Вика, місто Суми, 16 років, номер 24. Леди непосредственность. Сочиняю стихи, сценарии в КВН. Иногда даже грешу тем, что в нем участвую. Также я люблю участвовать в концертах и театральных постановках, где пою, танцую, дефилирую, но особенно нравится роль ведущей. И надеюсь на продолжение своих начинаний. 25-й номер. Твердохліб Ірина. Місто Жмеринка Вінницької області. 18 років. Много лет прошло с того времени, когда из маленькой девочки я превратилась во взрослого, любящего жизнь человека. Ничто не стоит на месте. Мне интересно смотреть различные спортивные соревнования, особенно экстремальные виды спорта. И сама я мечтаю прыгнуть с парашютом. Люблю играть в нарды. Головина Юлия, Полтава, 16 років, номер 26. Я еще не знаю, с какой профессией хочу связать свою жизнь, но моей заветной мечтой является свой салон красоты. И чтобы женщины, выходя оттуда, говорили, что именно я делаю их красивыми. Считаю, что в этой жизни нужно испытать все. 27-я участница Круликовська Олександра, місто Рівне, 16 років. Мої батьки та друзі – це люди, яких я поважаю та ціную. Вони для мене найголовніші в житті. В майбутньому хочу стати хорошим нотаріусом. Для цього я готуюся до вступу в Академію МВС. Ось вони – 27 чарівних дівчат з різних куточків нашої країни. І тільки одна з них сьогодні отримає корону «Міс Україна 2001». Запрошуємо на сцену Ель Кравчука. Как пушистый зверек, ты так близко, но что мне сказать за пустым словарем? Осталось, ах, только ах. Ты ждешь, как звезда в небе ночном. Ну что ж, хочешь упасть ко мне на ладонь? 100% любви я обещаю тебе ее. 100% любви я дам тебе и еще. 100% любви я обещаю тебе ее. 100% любви я дам тебе и еще один последний процент. Холодные звезды не просто достать с высоты, как алые розы во тьме зажигаю костры. Лети же скорей, я согрею сейчас твою грусть. Пушистой кометой упади ко мне на грудь. 100% любви я обещаю тебе ее. 100% любви я дам тебе и еще. 100% любви я обещаю тебе ее. 100% любви я дам тебе и еще один последний процент.
ждешь, как звезда в небе ночном. Ну что ж, хочешь упасть ко мне на ладонь? 100% любви я обещаю тебе ее. 100% любви я дам тебе и еще. 100% любви я обещаю тебе ее. 100% любви я дам тебе и еще. 100% любви я обещаю тебе ее. Я дам тебе и еще. 100% любви я обещаю тебе ее. 100% любви я дам тебе и еще. Один последний процент. Один последний процент. Один последний. Спасибо. Я приветствую всех, кто сегодня сидит в этом замечательном, просто роскошном зале на конкурсе красоты. Очень редко в жизни бывает, когда на сцене так много красивых девушек, и когда весь зал, затаив дыхание, ждет, какая из них станет самой лучшей. Я желаю этой самой лучшей удачи. Вас хочу попросить, чтобы вы поддерживали девушек так же, как меня, вот сейчас аплодисментами. Спасибо огромное за ваше внимание. Эль Кравчук. Спасибо. Тож, я прошу звернути увагу на людей, що сидять у 9-му ряду. Саме від них залежатиме, хто сьогодні отримає корону української краси. Президент Української охоронно-страхової компанії Ігор Баран, місто Київ. Директор компанії «Галілео» Юрій Крицяк, місто Київ. Президент модельного агентства «Роксан» Моделс Клод Мсьє, Франція. Президент журналу «Стиль і дом» Валерій Зінов'єв, місто Київ. Суддя арбітражного суду Олег Бачун, місто Київ. Директор компанії «Парфюм Крістіан Діор» в Україні Ігор Лагода. Директор модельного агентства BMG Лідія Кузнєтова, місто Київ. Голова генеральної дирекції міжнародного рейтингу «Золота фортуна» Дмитро Акімов. Народний артист України, лауреат Шевченківської премії, соліст Нью-Йоркської Метрополітен Опера Володимир Гришко. Начальник головного управління культури і мистецтв Київської державної адміністрації Олександр Беструшкін. Президент компанії «Беніш Груп» Хаєм Беніш. Голова журі, ексклюзивний директор програми «Міс світу в Україні» Сергій Матяш. Отже, наступний вихід конкурсанток у колекції 2001 року компанії «Готекс». Ви певні, що готові? Тож, зустрічайте! Здатися нав'язливим, проте під час такого хвилюючого показу мушу таки ознайомити вас з історією конкурсів краси. У 1947 році у повоєнній Франції Роже Зейлер започатковує змагання красунь «Міс Європа». Ця нова та яскрава подія захоплює всі країни та континенти. І у 50-му році англієць Ерік Морлі засновує конкурс «Міс світу». А вже через 3 роки у США утворюється нова федерація «Міс Всесвіту». Класичний конкурс краси набуває сталого вигляду, традицій та суворих правил. Учасниці мають з'явитися перед суддями у таких конкурсних завданнях, як вихід у вечірньому вбранні, у купальних костюмах та конкурс-інтерв'ю. Саме за цією схемою проходить і сьогоднішній конкурс.
З 91-го року Україна стає самостійним членом федерації, що проводять офіційні конкурси краси. А ліцензії на право проведення національних конкурсів, переможці яких представляють Україну на світових парадах краси, отримав Національний комітет «Міс Україна» в особі його президента Сергія Матяша. Мабуть, не варто зайвий раз нагадувати про надзвичайну вроду українок. Тож, насолоджуйтесь. Для вас співає Мілана. Я в обіймах твоїх оживу.
поки на сцені лунають пісні, за лаштунками вирують справжні пристрасті. Які ж думки зараз володіють нашими дівчатами? Сейчас, чтобы я не нервничала, я хорошо выступила. Я себя чувствую королевой на сцене вообще. Я получаю такое большое удовольствие и чувствую себя как рыба в воде. Я бы сейчас хотела продолжать конкурс и кто станет победительницей узнать. Це риторичне запитання і для журі, хоча, як на мене, я обрав би усіх. Звісно, що наші українські дівчата найгарніші у світі, то без двох думок. Все від дівчини залежить, як вона себе піднесе сьогодні, як вона буде виглядати, як вона буде там грати, як вона буде танцювати і так далі. Самий головний критерій – це личностні дані, тому що це не демонстрація костюма, це не демонстрація чого-либо, це демонстрація свого личного «я». Все більше і більше ми стали вибирати не только модельных и не столько модельных, сколько очень женственных. Можно выбирать більш таку агресивну красу, можна вибирати більш помірковану красу, можна вибирати жінку, у якої розум світиться в очах, а можна вибирати таку пустунку, веселу, яка теж дуже приваблива, і такий стиль теж існує, і він всім подобається. Я хочу сказати, що якщо б не було цих правил, то, мабуть, дуже складно було б зібрати от так от 90 стран, наприклад, на конкурс на фінал «Міс світу». Чому в різних країнах грають в футбол? І чому є чемпіонати Європи, світу? Тому що є однакові правила у всіх країнах. І вони дуже консервативні, вони дуже складно змінюються. Те саме відбувається і у конкурсах краси. Мне кажется, что «Мисс Украина», в принципе, это новый взгляд в сфере международных отношений между государствами. Поэтому лицо, которое мы сегодня выбираем, это будущее лицо девушки, которая будет представлять нашу страну на международной арене. Нарешті, після довгих вагань, зваживши усі «за» і «проти», ретельно підрахувавши голоси, журі визначило 12 найкращих претенденток на титул «Міс Україна 2001». Номер перший – Шестакова Наталя з Запоріжжя. Горова Ліліана з Черкас – номер 3. Матвієва Катерина – Кіровоград – 7 номер. Номер 8 – Шевчук Ганна, Київ. Номер 9 – Пріменко Ірина, Дніпропетровськ. Зелінська Ірина, Дніпропетровськ, номер 14. Дітріх Ольга, Ужгород, номер 18. 19 номер – Некрасова Тетяна, Донецьк. Ніколаєнка Олександра з Одеси, номер 20. 21 номер – Ферапонтова Юлія, Харків. Номер 26-й – Головіна Юлія, Полтава. Рівне – номер 27-й – Круліковська Саша. Тож, наступний вихід – 12 півфіналістів конкурсу колекції «Діди Сонця» торгової марки «Столичний Гапчук». Kiss me, honey, honey, kiss me. Throw me, honey, honey, throw me. Don't care even if I blow my top, but honey, honey, don't stop. I'd like to play a little game with you, a little game especially made for two. If you come close, then I will show you how. Closer, closer now. Kiss me, honey, honey, kiss me. Throw me, honey, honey, throw me. Don't care even if I blow my top, but honey, honey, don't stop. We've never played this little game before. If you relax, then you'll enjoy it more. Just settle down and let me teach you how. Closer, closer now. Kiss me, honey, honey, kiss me. Throw me, honey, honey, throw me. Don't care even if I blow my top, but honey, honey, don't stop. You kiss so well, my lips begin to burn, and I can tell I've got a lot to learn. So hold me close and darling, show me how. Closer, closer now. Kiss me, honey, honey, kiss me.
me. Throw me a honey, honey, throw me. Don't care even if I blow my top. But honey, honey, don't stop. Ось і чоловіча підтримка нашим дівчатам. Це була колекція будинку побуту «Столичний» та Олександра Гарчука. А я хочу запросити на цю сцену ще одну дівчинку, краса якої вже завоювала світове визнання. І хоча цій красуні всього 12 років, проте вона володарка титулу «Віце-міні-міс світу». Зустрічайте, Яна Заклевська. Яна Заклевська. Конкурс «Міс Україна 2001» триває. І зараз на сцені знов з'являться дівчата. Дизайнер будинку моди Ольга Громова не наслідує моді, вона її творить, визначаючи свій стиль як шикарна зневажливість. Тож, зустрічайте 12 підфіналісток у колекції Ольги Громової та будинку моди «Громова дизайн».
Перед вами 12 красунь у справді шикарному одязі від Громова Дизайн. Вас вітає гурт «Іграшки». Маленькая комнатка вокруг своей оси, крутится, все крутится, неси меня, неси. Ветру за окном скажу, прищурившись слегка, я грущу, но это все пока, пока. Тебе говорю пока, ты рядом и далеко, и ты не со мной пока. Тебе говорю пока, тебя я люблю пока, но ты снова далека, как облака. Новый день нам новые задачи принесет, будет новый день и значит будет. Ты ведь знаешь, мы с тобой как небо и река. Ну а счастье, что же говорить о нем пока, пока. Тебе говорю пока, ты рядом и далеко, и ты не со мной пока, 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 пока. Тебе говорю пока, тебя я люблю пока, но ты снова далеко. Нагадую, що конкурс «Міс Україна 2001 триває. Я думаю, наші журі справжні професіонали, і зараз ми дізнаємо, хто з цих дівчат продовжить боротьбу у конкурсі. Зустрічайте фіналісток конкурсу «Міс Україна 2001 у весільному вбранні від салону «Сніжана Стиль». Номер 8. Шевчук Ганна, місто Київ, 16 років. Сьомий номер Матвеєва Катерина, Кіровоград, 18 років. Номер 21. Ферапонтова Юлія, Харків, 20 років.
5 номер, Применко Ірина, Дніпропетровськ, 17 років. Номер 3, Горова Ліліана, місто Черкаси, 19 років. Двадцятий номер, Ніколаєнко Олександра, Одеса, 19 років. Я думаю, що помилувалися ми дівчатами вдосталь, і вже саме час почути їхні голоси. Я маю на увазі, що настав час в традиційному конкурсу інтерв'ю. І сьогоднішнє запитання – якими будуть конкурси краси у цьому тисячолітті? Я вважаю, що такий конкурс, як «Міс Києва», має проводитися під егідою Київської мерії. Так как мы с уверенностью поддерживали на выборах нашего мэра, мы должны выбирать и самую красивую девушку нашего города с патриотизмом и уверенностью. Также мисс Украина должна проводиться под эгидой высшей законодательной власти. Я не знаю точно, что следует изменить в порядке проведения конкурса красоты, но я думаю, что больше внимания следует уделять духовному миру участницы, чтобы понять, насколько внутреннее содержание соответствует внешности. И мне хочется привести такие строчки из моего любимого стихотворения. И что такое красота? И почему ее обожествляют люди? Сосуд она, в котором пустота, или огонь, пылающий в сосуде? Спасибо. Мне кажется, что ничто не может сравниться с живым общением девушек. И этот классический традиционный способ общения представляет нам конкурсы красоты как «Мисс Украина». Я думаю, что ничего не нужно менять, нужно оставить все как есть. Дякуємо. Ваша відповідь? На мой взгляд, столь популярный выход у мужской половины зала, выход девушек в купальниках, в будущем ведущему предстоит объявлять одетым только в плавках и в бабочке, для того, чтобы повысить интерес у женской половины зала. Ну, а дякую, що залишила поза увагою ведучу. Я дякую. Ну, а если серьезно, на мой взгляд, конкурсы красоты – это гармония случая и добра. И мы все конкурсантки различных конкурсов, даже, может быть, межгалактических в будущем, выходя на сцену и вне ее, всегда должны помнить, что достоинство человека оценивается тем путем, как он идет к цели, а не так, как достижима ли эта цель. Нагадую, що це були слова майбутнього юриста. Я считаю, что на конкурсах все девушки красивы, и все конкурсы и так и должны проходить по одной и той же схеме. Единственное, что бы я изменила, я бы посадила в жюри режиссера-постановщика, так как именно этот человек полностью знает девушек, он полностью уверен в том, какая из них лучше двигается, какая из них может себя показать именно с той стороны, с которой нужно. Дальше це стосувалося режиссера-постановника сьогоднішнього шоу Лії Хмари. Ваші оплески.
Так как сейчас 21 век, век компьютерного прогресса и виртуальности, я предлагаю провести виртуальный конкурс красоты. То есть каждая девушка с помощью виртуальной реальности смогла бы создать свой образ в зависимости от своего внутреннего мировоззрения. И тогда бы все, и члены жюри, и зрители смогли бы оценить не только внешние данные, но и внутренние данные девушки. Спасибо. А конкурсы мы маємо проводити у виртуальній синоптичній обсерваторії. Я сподіваюся, що саме після цих відповідей жюрі вже остаточно визначилося, хто ж із цих шести прекрасних дівчат стане королевою сьогоднішнього свята. Довгоочікувана мить настала. Рішенням журі конкурсу «Міс Україна» титул «Міс глядацьких симпатій» завоювала Тетяна Некрасова, номер 19, місто Донецьк. Вона отримує набор косметики «Крістіан Діор», подарунок від компанії «Селтіка Україна», а також диплом фіналістки конкурсу та журнал «Стіль і дом», як, до речі, і всі фіналістки нашого конкурсу. Номер 1 Наталя Шестакова з міста Запоріжжя отримує звання «Міс телебачення», а також путівку на міжнародний конкурс краси «Міс Сан Квін», що відбудеться у Туреччині в червні цього року. Найбільш елегантна красуня Ірина Зелінська з Дніпропетровська стає «Міс чарівність України». Саме вона зачарувала чоловічу половину журі. Киянка Анна Шевчук, восьмий номер, за кількістю обкладинок у фотографії стає «Міс Фото 2001». Представник компанії «Крістіан Діор» в Україні пан Лагода вручає приз – костюм від «Крістіан Діор» для Ані. Офіційне звання «Віце-міс Україна 2001» отримала Юлія Ферапонтова, номер 21, місто Харків. Офіційний страховик конкурсу «Українська охоронно-страхова компанія» презентує її страховий поліс на суму 25 тисяч гривень. А компанія «Golan Trading Corporation» пропонує двотижневе дозвілля в американському Діснейленді. Третє «Віце-міс Україна 2001» – Катя Матвієнко, номер 7, місто Кіровоград. Нагороджується путівкою на конкурс краси «Міс Туризм 2001», який відбудеться в Малайзії, а також страховим полісом на 25 тисяч гривень та набором косметики від «Крістіан Діор». Звання другої віце-міс належить Ірині Пріменко, місто Дніпропетровськ, номер 9. Вона стає володаркою страхового полісу на 50 тисяч гривень, набору косметики «Крістіан Діор», а також, як і всі фіналістки, діамантової каблучки від ювелірної студії «Золото-77». Директор французького агентства «Роксан Моделс» Клод Асіє пропонує їй трирічний контракт на суму 70 тисяч доларів. Дмитро Акімов вручає приз учасниці номер 3 Ліліані Горовій з Черкас. Від дирекції міжнародного рейтингу «Золота фортуна» нагорода в номінації «Топ-модель Інтернешнл». Представник компанії «Аеросвіт» Олексій Качанов дарує всім фіналісткам призи, а також білети бізнес-класу на рейси компанії «Аеросвіт». Годинники «Вестар» від торгівельного комплексу «Сіті Центр» отримують учасниці номер 3, 8, 20, 26, 27. Офіційне звання «Перша віце-міс України» отримує Ліліана Горова, номер 3, місто Черкаси. До речі, корону переможцям вручає перша віце-міс України 2000 Олена Щербань. Ліліана отримує страховий поліс на суму 50 тисяч гривень, двотижневу путівку до Діснейленду в США від компанії «Golan Trading Corporation», а також косметику з весняної колекції «Крістіан Діор». А тепер увага! Вишуканий подарунок від «Крістіан Діор», страховий поліс на суму 100 тисяч гривень, а також квіти від київського міського голови пана Олександра Омельченка для «Міс Україна 2001». «Міс Україна 2001», номер 20, Ніколаєнко Олександра, Одеса. Ніколаєнко Олександра, «Міс Україна 2001».
Конкурс.